Привіт! В цьому відео я покажу, як правильно підключити мережевий інвертор Deasun SG0612K. Це мережевий інвертор на 12 кВт трифазний. Для кого він може бути потрібним? Ті, хто планують продавати енергію по зеленому тарифу і їм не потрібен власний інвертор для своєї хати. Тоді ви купуєте мережевий інвертор, підключаєте і він напряму енергію сонця шурує вам в мережу, власне, продає електроенергію. Але думаю, що таких вже залишилось небагато, тому що така схема зараз не дуже працює з нашими відключеннями. Тому що коли немає електрики в мережі, мережевий інвертор працювати не буде. Тобто він вимкнеться і ваші сонячні панелі будуть простоювати. Тому зараз більш актуально сонячні панелі ставити на гібридний інвертор, який має акумулятори. А от такий мережевий інвертор підключати на генпорт як додаткове обладнання. Тобто ми маємо гібридний інвертор DEA, на якому вже висять сонячні поля, і який, наприклад, продає в мережу або ж постачає електроенергію до вашого помешкання. А от цей інвертор, якщо вам не вистачає енергії, ви підключаєте на генпорт і маєте змогу на нього повісити додаткові два величезні сонячні поля. Він підтримує MPPT-трекер до 1000 вольт, а максимум 1100 вольт. Тобто ви можете повісити 25 і навіть більше, в залежності від панелей. Це дуже багато. І що це нам дає? Наприклад, якщо ваш інвертор на 12 кВт і ви хочете продавати 12 кВт, тоді ви не зможете користуватися електроенергією в своєму помешканні, тому що інвертор працює так, що коли ви споживаєте щось, наприклад, 4 кВт споживаєте, то продавати він зможе лише 8 кВт. А от за допомогою цього на генпорту він зможе і давати на споживання ваші 4 кВт, і продавати всі 12 кВт. Таким чином ви можете споживати скільки вам буде потрібно, в межах цього інвертора, можливостей в межах вашого сонця, і продавати енергію по максимуму. Зараз я показую, з чого складається цей інвертор, підключаємо його і покажу, як його правильно налаштувати. В подальших відео буду також знімати про цей інвертор, як він себе поводить в роботі, протестуємо його на різних сонячних панелях, і подивимося, які нюанси можуть бути в роботі. Розпакували інвертор, давайте подивимось, от я вже відкрутив кришечку його підключення. Власне, стандартно 3 фази, земля і 0. Ось так це виглядає. Підключається через ось цю фішку. Має ось такий Wi-Fi модуль і два незалежні MPPT трекера. Кожен MPPT трекер потужністю до 1000 вольт з максимальною напругою 1100 вольт. Тут є RS485 вхід з ось такою фішкою йде на 4 піни. Один пін це плюс 5, один земля, А і Б. Це для підключення в режимі Master-Slave, тобто коли вам треба підключити кілька таких інверторів послідовно. Має окремо ось такий DC автомат, що дуже зручно. І тепер починаю його збирати і буду показувати вже в зібраному стані. Єдине, що наголошу, що потрібно між цим мережевим інвертором і нашим гібридним інвертором ставити звичайний IC-автомат, щоб він був вимкнений, щоб була можливість його вмикати і вимикати. Зараз за допомогою такого простого приладу перевіримо
порядок фаз і напрям. У нас має бути прямий напрям за годинковою стрілкою. Прилад працює доволі просто, беремо жовтий, зелений і червоний і під'єднуємо до мережі. Ось так. Як бачимо, фази підключені правильно. Продовжуємо роботу. Ось так зібрав щиток, звичайний трифазний автомат на 16 А, земляну шинку і нульову шинку. Кабель 2,5 мм на 5 жилок ВВГ. Цей автомат, це той, що я показував в відео, що тріщав. Зараз ми якраз і перевіримо його, чи буде він працювати. Думаю, що буде, тому що проблема була не в автоматі. Значить, з цього інвертора йде на автомат. Із автомата вже йде на DEA гібридник. Ось так це виглядає. Ось він заходить. Ось. І йде на генпорт. Показую. Бачите, там так зроблено, що ось він, генпорт це нижній, оце верхній лот, тобто хата. А ото нижній, оце йде на генпорт, оцей мережевий інвертор. І там є позначки, якщо підключають. РСТ. Я показав, що фази в мене правильні. Тепер можна підключати на нього мережу. Сонце поки що я не буду йому підключати. Спочатку я підключу мережу і під'єднаю Wi-Fi до клауда. Вмикаю. Ага. Так, він так просто не вмикнеться. Тому що зараз в мене було налаштовано на роботу від генератора. Ось він, генпорт. В мене зараз стоїть генератор input. Генератор мені не потрібен. Я ставлю мікроінвертор input. Так, тут в нових прошивках, щоб щось зробити, треба ввести пароль. О, ось лок. Є. Пароль 4 сімки. 7, окей. Є. Тепер генпорт, мікроінвертор. Є. Поки нічого змінювати не буду, тільки включаю сам порт. Подивимось, чи з'явилась на ньому мережа. Клацнула і з'явилась мережа, є фази. Є. Чого цей блимає? Ага, все то. Блимає в телефоні, так горить нормально, все добре. Тепер вмикаємо наш інвертор мережевий. Є. Так, виявилося, без сонця він не заведеться. І це правильно. Немає сонця, інвертор спить, так і має бути. Значить, вимкнув назад автомат IC, підключаю один сонячний стрінг йому. Так. Дивіться, от мені писали, чи можна звичайним ПВ3 проводом підключати сонячні панелі. Можна, от у мене підключені вже рік.
на весь дах ідуть. Єдине, що все, що по вулиці, має бути в зашиті, тобто в захисті, в кожуху, який захищає від сонця, ну і від інших погодних умов. Інакше цей кабель дуже швидко потріскається і відбудеться коротке замикання. Тоді як сонячний кабель не треба ні в які кожухи, він не боїться атмосферного впливу. Власне, в тому його і перевага. Так, підключили сонце. Тепер підключаємо IC автомат і включаємо рубільник сонячний. Так, дивимось. Є. Загорівся. Тепер будемо... Впав в аларм, що йому не так. Так, не було жодних проблем. Треба було просто почекати. Поки читав інструкцію і воно включилося і запрацювало, дивіться. Ось так воно зараз виглядає. Все горить як треба. І вже бачу, пішов. Ось він. Наш мікроінвертор з'явився. 216 Вт з того поля йдуть вже на генпорт. Підключення до Wi-Fi. Заходжу в свій додаток DayCloud і буду створювати нову станцію. Назва станції. Ну, щось пишемо. Хай буде гном. Так, вулиця, адреса. Буча. Поки що. Координати. Бейрут хай буде, не знаю, Бейрут. Що на Бейрут. Ну. Ось є Київ. Що на Бейрут. Так, зображення станції. Так, зберегти. Підтвердити. Тип мережі. До мережі. Потужність 12. Підтвердити. Так. Створили станцію, тепер додати. Тепер треба сфотографувати QR-код, який розміщено на... Є. Сфотографували QR-код. Реєстратор доданий. Все, тобто станція в нас вже працює, вона вже почала знімати. Тепер, якщо комусь треба, наприклад, майстру чи обслуговуючій компанії надати доступ до цієї станції, тиснемо 3 крапки. Управління доступом. Так, я повністю ввів назву. І ось мені видало. Окей. Все, от цій людині надано доступ повний до моєї станції. Тепер він може подивитись налаштування, коригувати і відслідковувати параметри. Так, поки чекав на дані, от оновилося вже, дивіться, пішла генерація. Переключив і друге поле. Тепер в мене на ньому 2 поля по 10 панелей. Одне поле стоїть на землі в напрямку півдня. І одне поле на даху в напрямку з заходу. Все працює як слід. Тепер будемо знімати з нього покази і робити вже окреме відео про результати його роботи. Ось така є повна картина. Зараз от 2 поля на цьому мікроінверторі дають 560 Вт. Тут в мене поки що залишилося одне поле на альтанці під 30 градусів, 6 панельок. І буду переключати вертикальні свої на PV1. І таким чином ми тепер зможемо порівнювати на однакових трекерах ці 2 різні поля в онлайн режимі, що є дуже зручно.
На цьому все. Дякую за увагу. Пока-пока.